ну, ризикувати батька точно не буде, а росіяни не мають ресурсів для того, щоб іще і звідси. Лише 27 листопада його мали урочисто прийняти до складу, як я говорю, організованого злочинного групування Чорноморський флот. Просто стежимо, дивимося, насолоджуємося цими кадрами з ураження нашими безпілотниками. Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про військову ситуацію. Чого нам чекати зимою і чи зможемо захиститися від масованих російських атак, мені розповість військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Харук, який просто зараз зі мною на скайп-зв'язку. Вітаю вас, пане Андрій! Слава Україні! Героям слава! Розпочну із трішки таких наближених питань безпосередньо до Волині, що стосується нашого прикордоння з Білоруссю. Там дуже часто відбуваються різноманітні підозрілі, насправді, навчання. Певний час там перебували і вагнерівці. Чи варто наразі боятися якоїсь загрози зі сторони Білорусі? Ні, не варто, якщо коротко. Взагалі, ми, якщо проаналізуємо розвиток подій десь за останніх півроку, то ми можемо помітити, що практично жодних повідомлень про якісь великі навчання, чи то білорусько-російські спільно, чи російсько-білоруські, чи то про власне, як це часто в Білорусі роблять, перевірки бойової готовності, да, своїх військ. Ну, немає таких повідомлень. Є рутинна, скажімо так, перебування на позиціях вздовж кордону там кількох, двох чи трьох батальйонних тактичних груп армії Білорусі. Ну, але це як серйозну загрозу для нас сприймати аж ніяк не треба, бо, ну, зрештою, армія Білорусі – це, можливо, трошки порівняння перебільшене, так, але це десь як тероборона Київської області, приблизно кажучи, за чисельністю і за бойовим потенціалом. Без залучення серйозного російського контингенту будь-які активні дії з цього боку, з цього напрямку ворогом неможливі. Ну, а такого російського контингенту на території Білорусі немає, і перекинути його, зосередити там швидко, це не так просто. Треба нагадати, що напередодні широкомасштабного вторгнення росіяни витратили, ну, принаймні кілька місяців для створення ось такої бази і перекидання в Білорусь достатньо значних контингентів. Якщо врахувати, що навіть за умов слабкої нашої готовності, широкаючи до ось цього широкомасштабного нападу, атака з півночі не змогла досягти поставлених цілей, то зараз, коли, власне, ми готові до відбиття цього нападу, ну, ризикувати батька точно не буде, а росіяни не мають ресурсів для того, щоб іще і звідси атакувати. Ну, плюс до цього не повинні ми забувати, що територію України і Білорусі пов'язує тільки дуже обмежена кількість доріг із твердим покриттям. А десь дві третини, якщо не більше, території, по пам'яті говорю, десь території Північної України, взагалі всієї, не тільки Волинської області, в період з листопада по квітень є непрохідними для бронетехніки масою понад 35 тонн. То, грубо кажучи, танки за таких умов можуть рухатися лише по дорогах з твердим покриттям, а їх є, ну, не так багато. Тобто можна їх легко блокувати. Таким чином, підсумовуючи це все, ще раз повторю, що загроза з боку Білорусі зараз серйозною вважатися не може, що не означає, що не слід проявляти пильність, бо проникнення тих же самих диверсійно-розвідувальних груп, воно абсолютно не виключене.
Продовжу вже про велику повномасштабну війну, яка досі, на жаль, триває. Зокрема, цю останні періоди називають швидше війною безпілотників. І, власне, наші безпілотники часто атакують якісь кораблі, наприклад, у Чорному морі, іноді потрапляють навіть на територію Росії, там завдають якоїсь шкоди. Натомість ми так само постійно отримуємо удари від росіян, зокрема, по цивільній, по енергетичній інфраструктурі. Як вважаєте, хто тут наразі є сильнішим в плані дронів і ось такої малої авіації? Питання складне і діалектичне. Річ у тім, що якщо говорити про застосування дронів в стратегічному масштабі, то безумовно росіяни завдяки шахедам вони тримають під ударом майже всю територію України, використовують шахеди, вони масовано використовують, ну, на велику глибину, вони мають достатньо потужні бойові частини, там кілька десятків кілограмів, порівняно з тими безпілотниками ударними, які використовуються Україною, і причому в меншій кількості. Тобто в стратегічному сенсі нам потрібно, власне, ось це от розвивати. В оперативно-тактичному сенсі використання безпілотників зараз значною мірою обмежено. Не згадаємо, коли ми останні чули про байрактари, так, про якісь успішне застосування. Через активізацію засобів боротьби з обох сторін, що з нашої, що з російської, і ці засоби боротьби, це перш за все радіоелектронна боротьба, ризикувати такими достатньо дорогими апаратами, ну, виявляється не надто логічним з точки зору отримуваних результатів. А ось на рівні тактичному, на рівні безпосередньо поля бою, то тут безпілотники, чи ті ж самі Мавіки, DJI, чи то FPV-дрони, вони використовуються масовано і обома сторонами, і загроза з боку російських цих FPV-дронів, вона є суттєвою. Плюс до цього, ну, ми не повинні забувати, що ті ж самі ланцети, це за визначенням, це теж безпілотні літальні апарати одноразового використання, росіяни їх використовують достатньо масово, і тут, ну, я не став би стверджувати, що перевага є на нашому боці. Тобто нам іще є над чим працювати для більш ефективного перетворення росіян з поганих на хороших. Так? Тоді питання Тоді дозвольте питання одразу щодо наших безпосередньо безпілотників. Ви згадували байрактари, які справді там на початку повномасштабного вторгнення відіграли серйозну роль, і ми бачили чимало відеозаписів, завдяки ним дійсно перетворювали, так як ви кажете, росіян на хороших. Чи маємо ми якусь подібну зараз зброю все ж таки і для захисту, і для нападу? В принципі, кожного дня з'являється повідомлення про якісь там нові типи, марки дронів, які використовуються нашими збройними силами. Безперечно, зараз з того, що я можу судити, налагоджене достатньо масове виробництво тих же самих FPV-дронів. От. Інша справа, що у нас поки що немає достатньо масових ударних дронів, відповідних ланцетові. Тобто такі, які би мали би дальність польоту кілька десятків кілометрів і могли би вражати, ну, скажімо так, ту ж саму артилерію на позиціях. От, бо, ну, в армейті польській свого часу була куплена на них ліцензія ще в 2015 році. Виробництво чомусь не було налагоджене і досі. От, тобто є певні прогалини, по конкретних типах говорити не буду, бо це, ну, зрештою, не є особливо сферою публічного обговорення. І, власне, просто стежимо, дивимося, насолоджуємось цими кадрами з ураження нашими безпілотниками і їхніх відповідних об'єктів чи груп військовослужбовців. От, власне, справді, найбільшу насолоду доставляють кадри, коли наші безпілотники залітають на територію Росії і навіть долітали до Москви і завдавали хоча б якоїсь шкоди росіянам.
Але наразі останніми тижнями, навіть місяцями, можливо, про подібні удари мало що чути. Більше того, про попередні удари росіяни повідомляли, що вони успішно все збивають. А чи справді зараз подібних атак з України не відбувається? Ну, судячи з того, що повідомлень немає, то очевидно, ці атаки не відбуваються. Можливо, ми просто про них не знаємо. Думаю, що знали би. Якби атаки були успішні, заявили би ми, якби безуспішні, про це заявили б росіяни. Угу. От хтось так, десь би звідкись інформація пройшла. У мене все-таки є така думка, що ось ця серія нальотів на Москву, вона носила, хочеться сподіватися, не просто демонстраційний характер, а мала на меті все-таки відпрацювання, ну, наприклад, систем навігації чи способів прориву протиповітряної оборони Росії. І що накопичена під час цих операцій інформація все-таки якимось чином узагальнюється, обробляється. Це моя версія. Наскільки вона відповідає дійсності, сказати не можу, ну, але це виглядало би логічно, бо ми мали таку серію достатньо гучних в сенсі інформаційному піару, да, будемо так говорити, ударів, і після цього раптом усе припинилося. Так? Тобто, очевидь, ну, хочеться сподіватися, що готується якась там зимова кампанія українських дронів проти об'єктів на території Росії. А якщо говорити про ті удари, все ж таки, про які ми чули, які були висвітлені у ЗМІ, чи вважаєте ви, що вони були ефективними? Чи все ж таки ні? Деякі, безумовно. Це стосується ударів по аеродромах російських і стосується ударів по, здається, чи Брянськ, чи Смоленськ, де там було кілька ударів по одному з заводів мікроелектроніки російського. Оці удари мають сенс не тільки в пропагандистському плані, але і в плані зниження потенціалу російських збройних сил, російської воєнної машини. Відповідно, хочеться сподіватися, якщо удари будуть відновлені, то саме такі об'єкти стануть мішенями, а їх достатньо багато поблизу навіть кордонів з Україною, і ті ж самі аеродроми, це Курск, Хайно, це Таганрог, це аеродроми на Кубані, які, ну, можна дістати, вже не кажучи про, якщо ми пригадаємо ще спроби ударів по Енгельсу, аеродрому стратегічної авіації, чи по Дягилєво, Рязань, теж стратегічна авіація, що, власне, ну, сприяло би зниженню потенціалу російського. Плюс до цього ключові підприємства деякі військово-промислового комплексу, чи дотичні до них, які виробляють продукцію не надто поширену чи унікальну. От ті ж самі елементи мікроелектроніки. Оце, ну, нафтобази завжди гарно горять, вони дають чудову картинку в телебаченні, фаєр-шоу, і я тільки за це. Водночас останнім часом відбувалися, як на мій погляд, досить успішні атаки на Чорноморський флот в окупованому Криму, але, на жаль, чомусь це не зупиняє росіян щодо атаки на цивільні судна, зокрема, навіть під іноземними прапорами. Чому, на вашу думку, вони погоджуються на це, роблять цей крок, незважаючи на те, що, ну, відповідно, це атака на судно іншої держави, і це вже точно не Україна, з якою зараз вони воюють? Коли це росіян зупиняє, ми знаємо, що ударів зазнавали і цивільні судна, які в портах України знаходились, там навіть на початку повномасштабного вторгнення. Росіяни зацікавлені в тому, щоб підірвати економічний потенціал України. Підірвати економічний потенціал треба обрізати експортні канали. Обрізати експортні канали – це перш за все Чорне море, бо тільки морський шлях дозволяє постачати основні масові товари експорту. Тобто ті, які великих об'ємів потребують. Це не тільки продовольство, те ж саме зерно, але це і продукція металургії. Так? Бо незважаючи на окупацію Маріуполя, у нас іще функціонують, да, інші металургійні підприємства, Кривий Ріг і Запоріжжя, наприклад,
Відповідно, цю продукцію теж їх ми називаємо зерновий коридор, але це не тільки зерновий коридор, там і металеву продукцію вивозять, і власне оцей балкер, який вражений був російською ракетою, він йшов саме за продукцію металургії. Тобто росіяни роблять те, що відповідає їхній логіці ведення війни. Нам відповідно треба цьому протистояти. А якщо говорити про удари по кораблях Чорноморського флоту в Криму, чи це Аскольд знищений, фактично серйозно ушкоджений в Керчі, чи це підводний човен Ростов-на-Дону, який пошкоджений був у доці в Севастополі, то ці удари мають все-таки на меті не стільки знизити активність Чорноморського флоту на морі, скільки знизити можливості росіян по завданню ударів по території України. Бо і Ростов-на-Дону, і Аскольд – це носії тих же самих крилатих ракет «Калібр». Тобто мінус 4 ракети в залпі – це виведення з бойового складу Ростова-на-Дону, мінус 8 ракет – це знищений чи серйозно ушкоджений Аскольд, який от лише 27 листопада його мали урочисто прийняти до складу, як я говорю, організованого злочинного групування Чорноморський флот, що, власне, досягнуто і не було, і не буде реалізовано в найближчими роками завдяки діям наших авіаторів і завдяки допомозі наших союзників постаті тих же самих скальпів. Перейду до ближчої, напевно, для вас теми авіаційної. Останніми місяцями дуже активно говорять про те, що вже ось зовсім скоро Україна отримує F-16. Йде інформація про те, що українські пілоти навчаються, в Україні тестується система управління літаками і так далі. Чи вірите ви в те, що саме F-16 може дійсно змінити ситуацію на фронті? Ну, скажімо так, вони суттєво полегшать вирішення проблем нашими воїнами. Ситуацію на фронті змінити може тільки український піхотинець. Не моряки, не авіатори, вони допомагають цьому. А ось визволяти окуповані території буде наша рідна матінка піхота. І якщо над цією піхотою будуть діяти F-16, то їм буде спокійніше. Бо F-16 – це реально літаки 4-ї генерації, сучасні вони, до речі, ті, які нам передаються, вони фізично не молодші за український МіГ-29 чи Су-27, це літаки виробництва 80-х, початку 90-х років. Але на відміну від цих українських літаків, вони систематично модернізовувались, останню модернізацію вони пройшли десь біля 20 років тому, були підігнані під стандарти тих F-16, які в той час випускалися, тобто вони є достатньо сучасними, ефективними і, підкреслюю, багатофункціональними літаками, здатними як вести повітряний бій, так і ефективно використовувати високоточну зброю класу повітря-поверхня. А якщо порівнювати з росіянами, чи мають вони тут перевагу в авіації, чи це стосується лише кількості літаків? Ні, росіяни мають перевагу в авіації, тому що вони використовують літаки генерації 4+, 4.2+, а ми поки що чисті четвірки, тобто це стосується тих же самих МіГ-29, Су-27, якщо Україна не розвивала свою авіацію впродовж 30 фактично років, то Росія активно модернізовувала. Інша справа, що навіть ці модернізовані літаки, вони виявилися виявилися достатньо вразливими для нашої протиповітряної оборони. Ми маємо ситуацію, коли вже там по Су-34 бомбардувальниках серйозні втрати парку відзначаються, трошки менші по Су-35. Це, власне, оцей літак генерації 4.2+, який з тих, що в строю знаходяться, вони найсучасніші. От. І, відповідно, росіяни вже починають повертати потрошки літаки з консервації. Це стосується тих же самих бомбардувальників Су-24М. І таким чином, вони мають якісну перевагу. Вони мають і кількісну перевагу авіації. Але компенсувати втрати їхня авіаційна промисловість поки що
поки що не може. Підійду до питання ще і ближче зимового, так би мовити. Йдеться про те, що Росія накопичує ракети для того, щоб в певний момент завдати масованого удару, зокрема по українській енергетиці. Водночас ми говоримо про те, що ракети у них все ж таки закінчуються, і зокрема в попередній рік, раніше, вони їх дуже багато по-простому вистрілили на територію України. Чи дійсно в них достатньо ракет для чергових масованих атак? Ну, ви бачили, напевне, і глядачі бачили ті зведення головного управління розвідки нашого, де, власне, фігурують запаси цих ракет. Там, по пам'яті, одних тільки крилатих ракет повітряного базування – це біля 300, вже не кажучи про калібри і про ракети наземного базування. В масованих атаках минулої осені зими росіяни максимально випускали десь 60-70 крилатих ракет, не пам'ятаю, чи були такі атаки, що десь порядка сотні випускали. Mm-hmm. Так? Тобто на кілька масованих атак у них цього запасу є, плюс до цього у них триває виробництво. Відповідно, і питання посилення нашої протиповітряної, перепрошую, оборони лишається надзвичайно актуальним. І причому це стосується засобів різного плану, починаючи від патріотів, да, чи Айрісті, чи Самті, найбільш просунутих в технологічному сенсі зенітних ракетних комплексів, і закінчуючи зброєю тих же самих мобільних груп в сенсі кулеметних установок на пікапах чи зенітних самохідних установок «Гепард». Потенційні атаки російських крилатих ракет змушують нас готуватися до них і, відповідно, розвивати засоби протиповітряної оборони різного рівня, починаючи від ракетних комплексів «Петріот», «Айріс-Ті» чи «Самті», які є достатньо високотехнологічними, ефективними, дорогими, закінчуючи засобами, так би мовити, нижнього рівня – це переносні зенітні ракетні комплекси, це кулемети на пікапах, це зенітні самохідні установки «Гепард», які є достатньо ефективними для знищення, наприклад, тих же самих шахедів і навіть крилатих ракет, які йдуть на невеликій висоті, і дозволяють економити боєкомплект цих дорогих зенітних ракетних комплексів для знищення, наприклад, іскандерів та балістичних ракет. А якщо взяти загалом ось всю цю систему ППО, про яку ви говорили, чи є вона зараз сильнішою в порівнянні із там минулим роком, коли були масовані атаки, і більш підготовленою до ймовірних майбутніх атак? Ну, ви розумієте, що це все будуть тільки мої суб'єктивні, умоглядні, так би мовити, оцінки, так? Угу. Вважаю, що вона є сильнішою, оскільки, хоч і з меншою ефективністю, ніж попередні роки, з меншою інтенсивністю, ніж попередні роки, але у нас все-таки проходять повідомлення про підготовку для нас нових партій зброї протиповітряної, той же самий Айрісті, там нові надійшли комплекси додаткові, і зараз Хоуки ті ж самі, хоч і старі, але, ну, можуть придатися нам в обороні. От, плюс до цього йде така достатньо поки що не оголошена в деталях робота з інтеграції західних ракет з нашими зенітними ракетними комплексами, що є дуже актуальним, тому що запаси радянських ракет, вони неохильно вичерпуються. От, їх треба буде чимось поповнювати, компенсувати. От, так що так, хочеться сподіватися, що наша протиповітряна оборона готова зустріти ось цю чергову російську навалу. Під час нещодавніх атак, зокрема на Хмельниччину, у коментарях, зокрема і в нашому телеграм-каналі, люди часто писали, що, на їхню думку, захищений із ППО, з протиповітряною обороною, лише Київ. Чи дійсно це відповідає дійсності, чи можете ви цей міф або підтвердити, або спростувати? Ну, знову питання суто емоційне. Питання суто емоційне. Так, безперечно, Київ захищений добре. Так, безперечно, Київ захищений краще, ніж інші населені пункти України. Чому? Тому що це все-таки політичний центр нашої країни, економічний значний центр. Ну, і він, зрештою, він знаходиться недалеко від кордону
з нашим противником. От і інша справа, що визначаючи сфери прикриття протиповітряної оборони, наше командування мусить так чи інакше рахуватися із пріоритетами. І я тут уже не заздрю йому, бо воно мусить визначати, так, куди скерувати ці додаткові зенітні ракетні комплекси, що прикрити. Ми маємо лише один випадок в історії воєнній після Другої світової війни, коли була створена суцільна зона прикриття зенітними ракетними комплексами. Це східний кордон Федеративної Республіки Німеччини, де стояли два рубежі цих зенітних ракетних комплексів середньої і великої дальності, але там не тільки німецькі комплекси були, там були американські, бельгійські, голландські, британські. Всі були задіяні. І при тому армії у них були суттєво чисельніші порівняно із тим, що є зараз. Зараз в усьому світі демократичному не буде стільки зенітних ракетних комплексів, наприклад, «Петріот», щоб забезпечити прикриття усієї території України. Їх немає фізично просто стільки. Відповідно, завжди виникає питання пріоритету, прикриття якихось ключових для обороноздатності країни об'єктів, бо так доводиться вибирати. І в зв'язку з цим, знову-таки, дуже актуальним є питання постачання тих же самих F-16, бо ці винищувачі, як мобільні засоби боротьби з повітряним противником, вони здатні будуть закрити проміжки, дірки, да, які існують між позиціями, між зонами ураження зенітних ракетних комплексів. От швидко, оперативно висунутись на ті напрямки, якими рухаються крилаті ракети, і відповідно їх знищувати. І на сам кінець, напевно, найголовніше питання, тому що війна змінюється і втомлюється, зокрема, і світ щодо допомоги для України. Зокрема, от нещодавно Залужний заговорив про загрозу вже позиційної війни. Водночас США заявили про брак грошей, відповідно, напевно, ймовірність скорочення допомоги. Словаччина відмовилася давати зброю, а Ізраїль в той же час перетягує на себе увагу і медіа, і знову ж таки тієї ж військової підтримки. Чи може це призвести до того, що нам просто доведеться в певний момент іти на переговори з ворогом на будь-яких умовах? Нагадаю, що переговори з ворогом, поки там при владі знаходиться Путін, у нас законодавчо заборонені. Відповідно, заклики до цього – це заклики до порушення законодавства України. Вважаю, що це знову-таки моя суб'єктивна думка, що уявлення про втому від української війни, вони дещо перебільшені. От, це, можливо, у нас там деякі діячі вже втомилися. От, їм хотілося вести далі бізнес as usual, так? Але у США все-таки при владі знаходяться тверезо мислячі політики. От інші країни теж не давали особливих підстав сумніватися в їхній готовності допомагати Україні. Словаччина оголосила, що вона не передасть заплановане озброєння зі своїх арсеналів, але при цьому прем'єр-міністр заявив, що не перешкоджатиме виконанню контрактів приватними компаніями. А Словаччина в цьому сенсі є для нас достатньо важливою, хоча в плані постачання артилерійських систем. Я нагадаю, що Словаччина встигла передати нам усі свої бойові літаки. Усі. Вони в даний момент не мають взагалі бойових літаків. Міг-29, ти усі 11 винищувачів передали, які вони мали. Словаччина передала усі, одну батарею, яку мала, зенітних ракетних комплексів С-300. Тобто, вони зараз можуть передати нам лише ще значно старіше озброєння і боєприпаси. Тобто наразі ви не вірите в те, що ця міжнародна допомога буде або зменшуватися, або припинятися взагалі, якщо говорити про весь західний світ? Чи буде зменшуватись? Можливо, буде зменшуватись. Можливо, вона буде якось розтягуватись в часі. От. Але,
все-таки в більшості країн, які є нашими партнерами, є чудове усвідомлення того, що у нас зараз боротьба не просто України і Росії, у нас зараз боротьба демократичного світу і авторитарно-тоталітарного. І, власне, в цій боротьбі потрібно займати чітку позицію. А якщо говорити про майбутній рік, про 2024 і про те, що Угорщина головуватиме в Європейському Союзі, чи може це теж так само вплинути або ж сповільнити, в принципі, допомогу від ЄС? Питання складне, бо я не є фахівцем в галузі політики Європейського Союзу. І все-таки я не впевнений. Ви пам'ятаєте, хто от зараз є головою ЄС? Хто зараз головою ЄС? Не готовий вам сказати. Точно знаю, що була десь нещодавно Польща, і це, відповідно, було більш позитивно для України. А я до чого це і веду? Що, очевидь, посада оцього головуючого в Євросоюзі, вона суттєвого значення не має, бо все-таки рішення ухвалюється там більшістю чи консенсусом. Тобто Угорщина за всього бажання не зможе блокувати допомоги. Я дуже на це сподіваюся і дякую вам, що відповіли на мої запитання. Дякую. Я нагадаю, що на скайп-зв'язку із студією «Актуально» був військовий історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Харук. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!